Черговий вокзал у станції Хмельницький передає Віфлеємський вогонь членам скаутської організації «Пласт». Вогонь цьогоріч доставили потягом з Києва. Туди його привезли українські пластуни від кордону з Польщею, розповідає референтка преси та зовнішніх зв'язків станиці Старокостянтинів Катерина Баршацька. Це Віфлеємський вогонь миру, символічний вогник. Насправді його щороку австрійські пластуни беруть з місця народження Ісуса Христа з Віфлеєма. Далі з Австрії вогник передають пластунам по всій країні. Оскільки цьогоріч діють так само обмеження карантинні, то не було такої гарної передачі, самої церемонії передачі, а передавали все на кордоні. П'ятеро пластунів Волочиська та Старокостянтинова повезуть вогонь миру в свої міста та міста області, розповідає голова пластового осередку міста Хмельницький Зоряна Янечек. За її словами, хмельницькі пластуни офіційно передадуть вогонь громаді 23 грудня. До того часу підтримуватимуть його вдома. Він поїде сьогодні в Кам'янець-Подільський, Волочиський, Старокостянтинів, Шепетівку. Ось ця от передача громаді міста Хмельницький відбудеться 23 грудня ввечері біля кінотеатру Шевченка. Відповідальний за роботу з юнацтвом у Хмельницькому Андрій Колесник переймає Віфлеємський вогонь вдруге. Пояснює, минулого року вогонь миру до обласного центру привозили представники пласту самостійно. В минулому році передавав наш представник обласний, який координував передачу Віфлеємського вогню, і він, власне, їздив в Тернопіль і з Тернополя привозив вже в Хмельницький. Як розповіла Катерина Баршацька, Віфлеємський вогонь прибув до усіх обласних центрів України. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.